Вантаж 200. В автомобілі з цим призвичайним за останні роки написом у рідний Луцьк привозять тіло бійця 72-ї бригади Максима Гринчишина. На Цуманському перехресті його вже чекають бійці, з якими служив, волонтери і друзі. Ще за день до загибелі побратим Сергій Ліщук із ним спілкувався. Разом визволяли Волноваху, Білокам'янку, Старогнатівку. Каже, і досі не може повірити у смерть Максима. Прикладом для себе Максима називає і капелан Мар'ян Михайлишин. Він як би чуть в стороні на промці, я між промкою і шахтою Бутовка. Ну, як би, от уже крайні наші бої були там, в районі промки. Не було у нього такого совдеповського наплівательського відношення. Тобто він хотів, щоб все було чітко, підписано, зроблено так, як має бути. Якраз в цей час, коли він загинув, були наші хлопці на позиціях. Загинув він від кулі снайпера, вірніше, від двох куль. Наскільки нам відомо, він пішов поправляти камеру і був застрілений ворожим снайпером. Був для мене дуже хороший приклад, знаєте, самопожертви для своєї справи. Він, якщо був солдат, значить в нього мало бути, знаєте, всі защолочки на оружі, все мало бути почищено, все мало бути, ну, він була дуже посвячена людина, як військовий. І мені, для мене було за честь з цією людиною служити разом. Снайпер Максим Гринчишин загинув від кулі ворожого снайпера в неділю 19 лютого після 15-ї години. А ще в 11-й боєць спілкувався з друзями і запевняв, через тиждень буде вдома. І вже об 11-й вечора дізналися про його смерть. Волонтер Андрій Дудар з Максимом був знайомий заочно. Багато спілкувалися останні три тижні. То масло відправляти для то рукавиці він просив теж для себе і для хлопців відправляли їм. Ну і такі речі, такі побутові, там, все, що треба. І зараз ну, останню посилочку відправляли, то просто що вона дуже довго йде, там 3-4-5 днів може бути, поки дійде до адресата. І вийшло, що от вона мала сьогодні прийти, і вже нема кому її забирати. Але ну, зв'язалися, що заберуть там хлопці інші з того підрозділу. У Луцьку для проїзду похоронної процесії перекрили рух. У центрі міста навпроти Свято-Троїцького собору відправили коротку панахиду. Вічна пам'ять. А повний чин похорону відслужать у храмі завтра. Завтра і день жалоби. Поховають на міському кладовищі в селі Гаражде на алеї почесних поховань. У 37-річного Максима лишилися батьки. Він не був одружений, єдиний син у сім'ї.